9:01 в Україні. Марафон продовжують новини від команд «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Тема номер один у Сполучених Штатах – Україна. Найбільш обговорювана персона – Зеленський. Такі тренди минулої доби були в американської соцмережі Twitter. Приїзд українського президента до США не анонсувався. Тож для світового суспільства це стало несподіванкою. Адже вперше від початку повномасштабного вторгнення у лютому президент країни, що воює, виїхав за її межі кордонів. Тож історичну зустріч та її результати – про це докладніше Олександр Мужичук. Гроші, які виділяють США, це не благодійність, а інвестиції у глобальну безпеку і демократію. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський, виступаючи у Конгресі США. Наївно було б чекати на кроки до миру від Росії, яка отримує задоволення від того, що є терористичною державою. Росіяни досі отруєні Кремлем. Відновлення міжнародного правопорядку – наше спільне завдання. Під час промови Зеленського, який дякував за допомогу і закликав і надалі діяти проти агресії Росії спільно, конгресмени більше 20 разів аплодували стоячи. З новим складом законодавців у Конгресі, де більшість матимуть республіканці, у справі надання масштабної допомоги Сполученими Штатами Україні можуть виникнути, якщо не труднощі, то принаймні затримки, пише BBC. Тож Зеленський, виступаючи перед Конгресом, намагався запобігти цим затримкам. Коли Росія не може дістатися наших міст нічим іншим, окрім своєї артилерії, вона намагається знищити їх ракетними ударами. Більше того, Росія знайшла у цьому союзника у цій політиці геноциду – Іран. Іранські смертоносні безпілотники, відправлені до Росії сотнями, стали загрозою нашій критичній інфраструктурі. Ось як один терорист знайшов іншого. Це лише питання часу, коли вони завдадуть удару іншим вашим союзникам, якщо ми не зупинимо їх зараз. Наприкінці свого виступу Зеленський передав спікеру Палати представників Ненсі Пелосі, яка вже невдовзі залишить цю посаду, бойовий прапор із Бахмута, як символ вдячності за допомогу. Слава Україні! В свою чергу Джо Байден назвав Зеленського людиною року, додавши, що для нього велика честь бути поряд з українським лідером. Президент США переконаний, що Росія має намір продовжувати агресію проти України і не збирається домовлятися про мир. На думку Байдена, Москва не переможе у цій війні, але все одно доведеться вести переговори з Путіним. Думаю, ми не повинні недооцінювати вплив цієї війни на Росію і втрати, які вони несуть. Десь два дні тому Путін сказав, що ця війна виявилася набагато важчою, ніж він думав. Він думав, що зможе зруйнувати НАТО та єдність західних країн. Він думав, що зможе зруйнувати наш Союз. Він думав, що його вітатимуть українці, які говорять російською. Він тричі помилився і продовжує це робити. Байден упевнений, що єдність США й союзників у підтримці України збережеться у наступному році. Він запевнив Зеленського, що обидві американські партії в Конгресі підтримують українців і разом із союзниками в Європі, Японії та інших країнах продовжать надавати Україні необхідну гуманітарну та військову допомогу. Ми обидва хочемо, щоб ця війна закінчилася. Вона могла б закінчитися уже сьогодні, якби Путін мав хоч якусь гідність і зважився на правильний вчинок і просто сказав: «Ми відводимо війська». Але цього не станеться зараз. То що буде далі? Ми сьогодні говорили про те, що збираємося продовжувати допомагати Україні досягати успіху на полі бою. Це можливо як з нашою допомогою, так і допомогою наших європейських союзників. Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс Patriot, те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста, її головного інструменту терору, можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях. За словами Байдена, більше півсотні держав зобов'язалися передати Україні майже 2000 одиниць танків та іншої військової техніки, понад 800 артилерійських систем, понад 2 мільйони снарядів і понад 50 сучасних реактивних систем залпового вогню. Також США надсилають боєприпаси для «Хаймарс», міномети, авто із захистом від мін, броньовані ваговози, високоточне авіаційне озброєння, гранатомети, стрілецьку зброю, підривні боєприпаси, приціли нічного бачення, захищені засоби зв'язку. За словами президента США, Україна ніколи не залишиться на самоті. І Сполучені Штати будуть допомагати Україні захищати свою країну від російської агресії стільки, скільки буде потрібно. Олександр Мужичук, програма «Вікно СТБ», єдині новини.
Змін на краще немає. Так розпочав свій останній допис у Фейсбуці гендиректор енергетичної компанії «Ясно» Сергій Коваленко. За його словами, найскладніша ситуація з електроживленням зараз у Києві. Є райони, які отримують світло близько 5 годин на добу, а є ті, хто зі світлом по 2 години. Є ті, хто без світла взагалі з понеділка. Все тому, що через пошкодження високовольтного обладнання місто не може отримати потужність від енергосистеми країни. Ключова наразі проблема у Києві не генерація, а мережі. Ну не може мережа працювати, коли немає 60% трансформаторів. Неможливо подавати електроенергію туди, де замість обладнання нуль. Крім того, гендиректор енергокомпанії зазначив, що лінії живлення у Києві не лінійні. Відтак, їхню роботу не завжди можна логічно пояснити з точки зору мапи. До прикладу, може бути так, що один єдиний будинок серед 10 у мікрорайоні стоятиме без світла, навіть коли в інших навколо воно є. Утім, як підкреслив Коваленко, енергетики продовжують роботу над ремонтами та над новими схемами перезаживлення. До слова, сьогодні наші захисники енергетичного фронту відзначають своє професійне свято. Відновили подачу електрики, води та газу, а також налагодили транспортне сполучення. Так змінилося життя в деокупованій Снігурівці на Миколаївщині, повідомили в Офісі президента. До населеного пункту, який Збройні сили України звільнили, понад місяць тому потроху повертається життя. У Снігурівці продовжують роботу місцеві лікарі, регулярно видають гуманітарну допомогу. До міста та територіальної громади надійшло майже 300 тонн продуктів, засобів гігієни, теплого одягу та будівельних матеріалів. Унаслідок бойових дій у Снігурівці потрощені як житлові, так і адміністративні споруди. Зокрема, зруйновано будівлю міськради, від обстрілу вигорів і залізничний вокзал. Не підлягає відновленню один з відділків поліції. Частково зруйновано і місцеву лікарню. Цієї ночі російська армія випустила в бік Миколаївщини керовану ракету Х-59. Боєприпас збила ППО, повідомляє повітряне командування «Південь». А близько першої ночі російська армія знову атакувала Очаків на Миколаївщині. Унаслідок ракетного удару у місті пошкоджено житлові будинки. На щастя, минулося без загиблих та травмованих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Місцева влада підраховує збитки від учорашньої ворожої атаки міста. Наразі відомо про 16 потрощених осель. Окупанти били з артилерії по населеному пункту та портовій зоні. Внаслідок обстрілу в Очакові поранено 3 мирних жителів, зокрема 10-річний хлопчик. А у Марганці на Дніпропетровщині внаслідок російських обстрілів постраждала 8-річна дівчинка. Уночі її ошпиталили, у лікарні медики надали допомогу і ранком дитину виписали. Цієї ночі окупанти з ураганів, градів та важкої артилерії 8 разів накривали 2 громади Нікопольщини – Червоногригорівську та Марганецьку. По мирних мешканцях випустили понад 50 снарядів, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, автівки та лінії електропередач. Напередодні у селі Новий Бурлук, що у Чугуївському районі Харківщини, на міні підірвався тракторист. Він саме виконував польові роботи, коли наїхав на касетний боєприпас від ракети, що залишилася після обстрілу російськими окупантами. Унаслідок вибуху водій отримав тілесні ушкодження. Поліцейські наполегливо рекомендують громадянам не пересуватися там, де можуть бути заміновані ділянки. Це узбіччя, лісосмуги, нерозорені поля. А у разі виявлення вибухонебезпечного предмету – телефонувати до поліції або до рятувальників. Зимова фінська підмога українським союзникам. Напередодні запорізькі надзвичайники отримали від зарубіжних колег сучасну пожежну машину. Універсальна та компактна спецавтівка здатна вмістити 2700 кубів води для гасіння займань та має усе необхідне рятувальне обладнання. Можна визначити зручність її в тому, що вона є невеликих габаритів і для міста, деяких районів міста, де є вузькі проїзди, вона дуже комфортно заїжджає туди і їй не потрібно багато місця розвернутися чи заїхати в якийсь двір. Машину для рятувальників доправили запорізькі волонтери, яким на втілення цього проєкту, до якого долучились фінські благодійники, знадобилося більше 2 місяців. Автівку вже поставили на бойове чергування.
У Білгородській області набирають добровольців рити окопи. Місцеве російське керівництво платитиме за облаштування окопів, траншей та встановлення бетонних конусів. Про це повідомив Генштаб у своєму ранковому зведенні. Окрім того, там підрахували, що українська авіація за минулу добу завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів. Та відбили атаки у районах 16 населених пунктів Луганщини та Донеччини. Російська ж армія заучора 64 рази обстріляла Україну з реактивних систем залпового вогню, а також завдала 6 ракетних та 15 авіаційних ударів. К сожалению, она жертва вот русского мира, которая пострадала больше всех. Вот. Ей надо сейчас огляд ветеринара. Вот. И вот она вот кричит, это после ее оглушило, она контужена. Це Чихуахуа Луна, їй 8 років. Через пережиті обстріли та стрес тваринка практично втратила зір. Розплідник, де пані Ірина розводила собак елітних порід, знаходиться у Херсоні, біля Антонівського мосту. Я кожне утро просипалась 4 часа від вот цих ракет. Темно в небі, а йде вот этот вот отсвет от ракет, і звук ужасний. І ми вирішили виїхати, во-первых, тому що у мене вже останній раз, перед тим, як ми виїхали, вони обстреляли кассетным оружием Антоновку. У меня еще маленький ребенок, собаки. И мой ребенок начал просто ходить по кровати ночью, разговаривать. Відступ росіян з правобережжя Херсона жінка дуже добре чула. 10 числа они выходили, они за собой рванули мост. Была такая волна, где-то 5-6 километров. Нижний ряд через дом пострадал, крыша у людей. У меня лично знакомый, который тоже он занимается кавказскими овчарками. Мужчина, у нього упав потолок. Після визволення Херсона 11 листопада жінка вирішила таки вивезти подалі з міста двох дітей та тварин. Виїхати раніше з окупованого міста із песиками, каже, було нереально. Ірина згадує, як гинули її друзі, які намагалися врятувати своїх підопічних, і як сама важко пережила втрату своїх 4-лапих. Перший день війни погибло до 30 собак. Птицеферма у нас пострадала. Хто кошками займається? Ті люди, які до останнього не могли бросить своїх животних, не могли бросить питомники, вот, не могли виїхати. Зараз 60 собак Ірини нарешті у безпеці. Французькі болонки, чихуахуа, пуделі та той-тер'єри нанімають нову домівку на Вінниччині. Будинок, де прихистили родину Ірини та її 4-лапих, допомогла знайти колишня клієнтка жінки. Та попри це розплідник потребує іншої допомоги. Бо все, що було у родини для догляду за собаками, довелося залишити у Херсоні. Все залишилось в Херсоні. Щітки. Якщо хтось може, ну це грумерський стіл, тобто просто на жирі, у нас це було. Тобто грумерський стіл, машинки, ну навіть не машинки, а у нас є машинки для стрижки, просто нам потрібно ножі заточити. Перша допомога від небайдужих вже надходить. Зібрали трошки грошей, взяли поддони, корм, приїхали на допомогу людям. Зимувати песики разом зі своїми власниками будуть у цій сільській хаті. Але перемогу над ворогом, кажуть, вже обов'язково святкуватимуть у рідному Херсоні. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Такі новини на цю мить. Марафон.